І далі міжнародні новини. В іспанському Алькорконі поблизу Мадрида побили українців. У суботу радикально налаштовані місцеві молодики вирішили організувати антиукраїнську акцію. На ній нібито запланували збір коштів для підтримки терористів з ДНР та ЛНР. Українці своєю чергою влаштували власний пікет. Прийшло близько 50 наших громадян, серед них жінки і діти. За словами учасників мітингу, на них накинулися невідомі молодики в балаклавах, стали кидати пляшки та бити. У вітчизняному МЗС з'ясовують обставини подій. Буквально моментом вони вискочили в одну секунду, так якби хтось дав команду їм, все вони почали це все закидати і бутилками, і з-під пива, і кріслами, і жінки тікали, кричали. І так ось мені по голові бутилкою розсікли голову. Побили руки трошки, це накинули нас на землю, накопали. В результаті цієї сутички 10 українців були травмовані. Посольство наше тримає це питання на контролі і вживає усіх необхідних заходів з метою надання допомоги нашим громадянам і забезпечення притягнення до відповідальності винних у побитті українців. Нашим посольством вже надіслано відповідну ноту до Міністерства закордонних справ Іспанії.